Багато що може бути внутрішнім і зовнішнім. Політика держави, наприклад. А ще кути трикутника. Внутрішні кути – це ті, що позаймали тепленькі місця всередині трикутника. А зовнішні примостилися собі назовні біля трикутника. Які саме кути називають зовнішніми та які вони мають властивості, дізнаєшся за мить. У геометрії зовнішнім називають кут, що є суміжним із довільним кутом трикутника. Вони доповнюють один одного до 180 градусів. Як бачиш, ці кути мають спільну межу – сторону трикутника, але розміщуються по різні боки від неї. Щоб не заплутатися, кути самого трикутника ще називають внутрішніми. Зовнішні кути трикутника мають цікаву властивість, виражену в такій теоремі. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника, не суміжних із ним. Розгляньмо довільний трикутник DCN. Кут 1 – зовнішній кут трикутника. Доведемо, що він дорівнює сумі внутрішніх кутів 3 та 4. Кути 1 і 2 – суміжні. А отже, становлять у сумі 180 градусів, згідно із властивістю суміжних кутів. Застосуємо теорему про те, що сума внутрішніх кутів будь-якого трикутника завжди дорівнює 180 градусам. Тобто кут 2 плюс кут 3 плюс кут 4 буде 180 градусів. Із цих двох рівностей випливає, що сума кутів 1 і 2 дорівнює сумі кутів 2, 3 та 4. Спростимо цей запис. Виходить, кут 1 дорівнює кут 3 плюс кут 4, що й потрібно було довести. Для решти зовнішніх кутів трикутника ця теорема доводиться аналогічно. Із цієї теореми випливає, що зовнішній кут трикутника завжди більший за будь-який внутрішній кут трикутника, не суміжний із ним. А на тебе вже чекає перша задача. Знайди градусну міру зовнішнього кута FCD, якщо відомо, що трикутник CDE рівнобедрений, а його кут при вершині має 30 градусів. Зупини відео та розв'яжи цю задачу самостійно. Знайдемо градусні міри кутів при основі рівнобедреного трикутника CDE. Для цього застосуємо теорему про те, що сума внутрішніх кутів будь-якого трикутника завжди дорівнює 180 градусам. А оскільки кут CDE відомий, то сума кутів DCE та DEC становить 180 градусів мінус 30 градусів, що буде 150 градусів. Кути DCE та DEC рівні, як кути при основі, згідно із властивістю рівнобедреного трикутника. А тому, щоб знайти градусну міру кожного з них, потрібно 150 градусів поділити на 2. Це буде 75 градусів. Знайдемо градусну міру кута FCD. Для цього застосуємо властивість зовнішнього кута трикутника про його рівність сумі двох внутрішніх кутів трикутника, не суміжних із ним. Отже, кут FCD дорівнює сумі кутів D та E. Виконуємо обчислення та отримуємо результат 105 градусів. Звісно, цю задачу можна розв'язати по-іншому із використанням суміжних кутів трикутника. Та наразі ми зосереджуємося на щойно вивченій теоремі. Розглянь малюнок і проаналізуй наведені в ньому дані. Знайди градусну міру кута QRS. Сума внутрішніх кутів OPR
та ОРП дорівнює зовнішньому куту КОР, згідно із властивістю зовнішнього кута трикутника. Це означає, що кут ОРП дорівнює різниці кутів КОР та ОПР, тобто 75 градусам. А шуканий кут QRS є вертикальним відносно кута ОРП, тобто рівним йому, згідно із властивістю вертикальних кутів. Це означає, що кут QRS також має 75 градусів. Розгляньмо довільний трикутник FMN. Якщо продовжити всі його сторони, то біля кожної вершини утвориться не один, а два зовнішніх кути. Ці кути попарно рівні між собою, оскільки вони вертикальні. Тобто біля кожної вершини будь-якого трикутника можна побудувати два рівних зовнішніх кути. А зараз дослідницьке завдання. Знайди суму зовнішніх кутів 1, 2 і 3, взятих по одному біля кожної вершини довільного трикутника FMN. Невеличка підказка для твого наукового дослідження. Застосуй властивість зовнішніх кутів трикутника. Згідно з уже доведеною раніше властивістю зовнішніх кутів, кожен із зовнішніх кутів дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника, не суміжних із ним. Знайдемо суму кутів 1, 2 і 3. Для цього додамо відповідні ліві та праві частини записаних рівностей. Спростимо цей вираз. Отримаємо, що сума кутів 1, 2 і 3 дорівнює подвоєній сумі внутрішніх кутів трикутника FMN, яка становить 180 градусів, згідно з теоремою про суму внутрішніх кутів трикутника. Отже, маємо результат 360 градусів. Так ми довели разом ще одну властивість зовнішніх кутів трикутника. Розглянь малюнок і проаналізуй наведені в ньому дані. Спробуй самостійно розв'язати задачу за допомогою щойно доведеної властивості. Упевнені, що ти легко із цим впораєшся. Згідно із властивістю про суму зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному біля кожної вершини, щоб знайти кут CBD, потрібно від 360 градусів відняти суму кутів OAM та BCN, які мають 150 градусів і 98 градусів відповідно. Це буде 112 градусів. Тоді внутрішній кут ABC, суміжний із кутом CBD, дорівнює 180 градусів мінус 112 градусів. І маємо відповідь 68 градусів. Запам'ятай, зовнішнім називають кут, що є суміжним із довільним внутрішнім кутом трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника, не суміжних із ним. Сума зовнішніх кутів довільного трикутника, взятих по одному біля кожної вершини, дорівнює 360 градусам. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Чекаємо на твою вподобайку та підписку. А ще на коментар про інші відомі тобі об'єкти і поняття, які поділяються на внутрішні та зовнішні.